Ідея створення залу бойової слави у Тернопільській артбригаді виникла ще кілька місяців тому. Нині працюють над її втіленням. Історія бригади, що означає захищати батьківщину, предмети військової атрибутики – все це буде тут. Для того, аби зробити зал цікавішим та неординарним, запросили дизайнера. Це взагалі в Україні, в Збройних силах, це буде вперше таке. Я хочу все ж таки зберегти інтригу до відкриття, не відкриватиму всі секрети, але те, що саме оточення, в яке ви попадете, на 100% буде викликати вас певні емоції, певні відчуття. Це наша задача. До втілення цієї справи долучилася місцева влада Тернополя. По-перше, ми дуже раді тим, що нам все ж таки вдалося відновити існування військової частини на території міста Тернополя. І з моменту указу президента і командування військового про відновлення цієї частини всі небайдужі тернополяни і мерія міста в тому числі завжди фінансово допомагали частині відродитися. І придбання будь-яких товарно-матеріальних цінностей, проведення робіт, і сигналізація, облаштування всіх інших необхідних об'єктів. І впевнений, що сьогодні городяни горді тим, що така частина знаходиться в місті. Сьогодні дуже багато допомоги дається від цих мешканців Тернополя, для того, щоб ми, тому що відновлюється цю частину, ми тим самим відновлюємо обороноздатність всієї України. До залу бойової слави запрошуватимуть студентів та учнів, які зможуть тут більше дізнатись про історію військової частини. У експозиціях будуть виставлені предмети військової атрибутики та речі із зони АТО, здобутки військовослужбовців бригади, світлини побратимів, які загинули під час виконання завдань на сході України. Зал планують відкрити урочисто 6 грудня у День Збройних сил України. Вирішили, що це має бути неординарно, це має сучасну молодь в першу чергу сюди. Скажімо так, запрошувати. І, відповідно, бачимо те, що бачимо. Зараз розпочати будівельні роботи. І сподіваюся, що 6 грудня, не сподіваюся, впевнений, що 6 грудня на День Збройних сил України ми відкриємо зал бойової слави нашої частини. Також з нагоди Дня ракетних військ і артилерії міський голова Тернополя привітав та нагородив тих військовослужбовців, які знаходяться нині у пункті постійної дислокації військової частини у Тернополі.